Добрый день. У нас на объекте откосы. Откосы с лавы. С декоративки. Вон у нас их раз, два, три, четыре. Ну и там еще. Они сделаны под фарбу. Сейчас я их погрунтую. Потом пофарбуем такой ненлатексной фарбой без кольору. А також а потім два шари, а потім два шари лави. Ну, все як в мене все як по стандарту. Так. Зараз на цьому одному укосі покажу, як це все буде виглядати. Для початку беремо ґрунтівку оцієї фірми. Наливаємо в ванночку кісточкою. Проходимо тут, де не залізу, біля петель. Отак. Опс. Все проклеєно у мене. І тепер валик викатали. Головне, потьоків не наробити, як оп. І покриваємо. Потьоки не наробить, а сам он роблю. Ну нічого, я їх підберу. Це укос. Такий стає в п'ятнах. Це значить, що нерівномірно проникає ґрунтівка в нього. Але нема нічого страшного. Так, все прогрунтовані, а тепер дивіться. Ось. Річ в тім, що тут вже укоси були зроблені, двері ставились пізніше. Так що декоративка теж була зроблена, ніхто тут кутників не ставив. Ось так підготовили і оце продіри стартової штукатурки. Ось пофарбовано, погрунтовано, сорі. Але я покажу, як інен-латексна фарба це все закриє. Тому що файдаль це сила. Так, приступаємо до фарбування укосів фарбою. Це під лаву. Укоси робляться ось, вона є латекс мат файдаловська. З матеріалів потрібна фарба, з інструментів два валіка, менший і більший, і кісточка, ну і тряпчинка, щоб витрати. Все, немає нічого складного. Маленьким валіком в машині. І отут з верхнього кута. А так притампували. Робимо те, куди не заліз. Ну, робимо в тих місцях, куди не заліз великий валік. Оп. Біля петель кісточкою. Вон протіри закриваються. І от так, тепер це перший шар. Оп, нанесли. Знову маленький.
І отут підтатали біля петель, а також там, де я в ліс тільки що. Фарба дуже оприлиста, але прийдеться тут слабенька підготовка по шпаклівці. Прийдеться в будь-якому випадку другий шар. І взагалі, один шар використовують, коли тон насищений, тоді гарно воно все покривається, все видно, що все зафарбовано. Ну а з білим кольором потрібно парочку. Так. І ось по поводу отих негарних речей. Вон надписи. Все зафарбовується. Без ніяких питань. Ну і тряпчинка. Будівельники знають Леруа, Епіцентр. Там такі продають по 5, по 6 в упаковці. Ні. Все. Стираємо. Так, перший слой фарби висох. Отакий воно слабо виражений ще. Покриваємо другим слоєм. Маленький валік. І все, все щезає. Другий слой, другий шар вирівняв усі недоліки першого. Все. Так, підсохли наші укоси. Зараз я їх буду обклеювати отут малярним скотчем. Скотч малярний буду використовувати отакий епіцентровський синій. Ось він. Схвалено професійними малярами. Ясно? Так, що мені потрібно? Я на перший слой лаву розвожу ґрунтівкою. Ось лава. Я відлив десь біля літра. Кісточкою його так зараз, його все туди опустимо. Потім беремо ґрунтівку отаку. Тут лава десь близько літра. Розведемо її процентів на 30, я він відлив. Ґрунтівки процент грам 250 і грам 100. Водички, отакий у нас буде йоршик. І улюблений хілті. І вбиваємо до стану рідкої фарби.
Вбиваємо на невисоких обертах, щоб не ляпало. І ось така у нас по консистенції вийшла лава. Ось. Щоб можна було легко і накатати валіком. Так, поклеїв скотч. Ось він поклеєний. Тепер показую лайфхак. Ось він поклеєний, беремо брусочок і отакими легенькими рухами, типа на середину, завалюємо торець. Це нам дасть змогу, що скотч максимально приклеїться і туди не затече ніяка ні фарба, ні лава, нічого. Отак. Так, вмочили валік, любимий хардовський, віджали і просто протикали там уверху і просто закатуємо перший слой лави. У нас откоси будуть по всій хаті білі. Тут доверху зараз дійдемо. Головне, щоб валік обертався, а не отак я лозив. Капнуло трішки корішньої лави, ну то все буде перекрито, тому що лава гарно вкривається. Ну і так далі. Так, підсохли перший слой укосів лави. Зараз беремо отаку терочку і ну і позбивали весь пісочок, ганзольдери, що там може бути, все це зробили. Далі беремо ось лаву, трошки розведемо її водою. Це 5-літрова лава, я її розведу, ну, процентів на 4, у мене ось півлітрова така мірка. Там вода і ґрунтівка. Ґрунтівки ото на цю воду, ну, може, п'ята частина. Так, уливаємо. І, звісно, було б краще кудись би перелити. Ну, що є, то є. Хілті джан. І тихенько не даємо газу, щоб тут нам не робити ремонт. І все переливаємо. Вибачте, оговорився на ремонт, а уборку тут і так трошки вже накаляно. Ну, одним словом перебиваємо для того, щоб фарба була більш рідка, тому що вона вже дуже густа. Ну, може це і плюс, може і мінус, але мені потрібно трошки рідше. Ото так. І так, саме нанесення. Зробили вон таке, ну, трошки порідшало. Така сметанка. Густенька кісточка, сорочка, вмочив отак щедро і починається зі зверха, частіше вмочаючи, лишні. Отакими хрестообразними рухами фарбуємо весь укос. Стараючись робити рівномірний шар. Лава свіженька. Чудова для роботи.
стараємось покривати максимально всю поверхню, щоб менше було тисячі ліній в кавичках. Отак воно виглядає. Оп. Так, все закриваємо, щоб майже не було видно першого шару. Повтори, частіше вмочаємо у матеріал. Не намагайтесь розтягнути і зафарбувати максимально велику площу, тому що це потім скажеться на малюнку. Такими. Ну і так донизу. Так, далі. Я зараз нанесу, щоб ви розуміли, який це укос. Де він? Оп. Його висота 2,30, шириною десь сантиметрів біля 30. Я його нанесу зараз один, потім нанесу цю сторону, а потім повернусь до цього. Тобто йому десь постоїть хвилин 5, можливо. Я розумію, деякі майстри роблять, що нанесли там якусь квадратуру і зразу ж намагаються її розтерти. Ну, а я роблю своя техніка. До речі, як витирається гарно. Своя техніка. І я роблю таку це недомазанку, що мені хвилин 5 воно підтягнеться, і потім далі роблю малюнок. І так. Хвилин 5-6 пройшло. Беремо кісточку, кельма чистенька. Трішки нанесли сюди матеріалу, щоб не так вона прилипала, і бон вояж. Отакими кругообразними, вісімкоподібними, якщо можна так виразитись, рухами проминаємо наш матеріал, формуючи при цьому малюнок. Таких підходів буде 3, можливо 4. Якщо десь щось не подобається, то ви зразу додали, накрили. І отак. Так, пройшло хвилини ще 5-7. Ще раз повторюю малюнок. Робимо такий рисунок, розбиваємо, щоб він більш мельче ставав. Вже він такий більш гарно виражений. Ось. Так. Ну і зараз можу показати готовий укос, щоб не чекати висихання цього. Оп. І так він виглядає.
паритете за цей лавой. Вообще супер. На стенке лава Е1341. На укосах, на всех база. Итак, финальное приглаживание. Кельмочка чистенька, влога. Легенькими рухами просто разбиваем малюнок на мелкие фрагменты. И вот такого ракурса повинно получиться. Мабуть, еще раз будет приглаживание. Та не мабуть, а точно. Так, еще раз приглаживал после того, как показывал. И вот что у меня вышло. Вот такая моя улюбленная недомазанка. Моему замовнику подобається. Так, а вот як стик виглядить. Тобто ніде нічого не залізло. Як все завтра підсохне, тут легенько пройду шліфувальним брусочком і буде все чітко. Отак ось у нас. Ух! Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали, дивіться, навчайтесь. До побачення.